Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. 5 років в Україні йде війна. За ці 5 років по обидва боки від лінії розмежування загинуло понад 13 тисяч українців. І до сих пір на Донбасі продовжують гинути військові та цивільні. Здавалося б, мир – це те, про що найбільше зараз мріє вся країна. І вчора ввечері з'явилась певна надія на початок регулювання конфлікту. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що в Мінську вдалося підписати так звану формулу Штайнмайера. І вже за кілька хвилин був він звинувачений у капітуляції. Про те, чи вдасться уникнути чергового Майдану та що насправді підписали у Мінську, сьогодні поговоримо із політологом, який зараз ми чекаємо в студії, Русланом Бортником та Ігорем Рейтеровичем. Добрий вечір. Вітаю. Більше половини українців не розуміють, що підписали в Мінську. Штайнмайер Майдан обіцяють влаштувати Зеленському. Засідання Верховної Ради. У кулуарах про зраду, в залі про колонізацію Марсу. 1 жовтня в Мінську тристороння контактна група узгодила формулу Штайнмайера. Щойно президент на брифінгу в Києві повідомив про досягнуті домовленості. Його звинуватили у зраді та капітуляції. У Львові, Харкові, Запоріжжі та Маріуполі на вулиці вийшли так звані активісти – супротивники формули Штайнмайера. Ці протести були нечисельні – до 500 людей. У Харкові мітингувальники звернулися до СБУ з проханням притягнути до відповідальності екс-президента Леоніда Кучму та інших учасників переговорів у Мінську. В столиці протестувальники біля будівлі Офісу президента та на Майдані. Сьогодні зранку проти імплементації формули Штайнмайера мітингували представники «Свободи» та «Правого сектору». Разом з націоналістами прихильники 5-го президента погрожували влаштувати Зеленському новий Майдан. Загалом біля Верховної Ради зібралося близько 100 активістів. Хочу нагадати долю Порошенка. Порошенко намагався реалізувати формулу Штайнмайера і Мінський процес через внесення змін до Конституції. Тут на цій раді був влаштований кривавий теракт, який досі не розслідуваний. Я, зокрема, інші люди відсиділи в СІЗО. Ми не дали Порошенку знищити суверенітет через зміни Конституції. Я думаю, що ми не дамо це і Зеленському, якою би ціною це нам не вартувало. Під куполом у цей час проходила зустріч президента Володимира Зеленського з лідерами парламентських фракцій. Голова держави прийшов роз'яснити парламентарям деталі узгодженого у Мінську документу. Втім, цього було недостатньо. Європейська солідарність, Голос та Батьківщина звернулись до очільника Міністерства закордонних справ та керівника Генштабу з вимогою роз'яснити з парламентської трибуни усі деталі подальшого процесу деокупації Донбасу. Проте жодного звіту парламентарі не дочекались. Отже, що насправді підписали у Мінську? Поки усі ми бачили тільки лист представника України у ТКГ Леоніда Кучми на ім'я спеціального представника голови ОБСЄ в Україні та представника ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартіна Сайдіка про те, що українська сторона згодна з текстом так званої формули Штайнмайера. До вас, Ігоря, буде перше запитання. Скажіть мені, будь ласка, а в чому зрада в формулі Штайнмайера, яку от таким чином хоче зібрати Майдан, хочуть якийсь імпічмент президенту, мабуть, провести. Тобто, де логіка в цьому? Ну, про імпічмент я поки що нічого не чув, хоча, я думаю, що рано чи пізно така ідея також з'явиться. Логіка тут полягає в тому, що питання навіть не в самій формулі Штайнмайера, да, про яку я більш ніж переконаний, значна частина народних депутатів, в тому числі від провладної коаліції, не знаю, що це таке, вони тільки сьогодні зранку почали більш детально розбиратися. Да. Скоріше за все, зраду розганяють в тому контексті, що суспільство було постфактум проінформовано, що якісь ідуть переговори, планується підписати якусь формулу чи
хоча її не стільки дійсно підписали, скільки прийняли просто до відома з майбутньою імплементацією в новий вже закон. Але мінські промовини дуже не один рік. Да, безумовно. Тобто... Але оскільки ми дізналися це в першу чергу від російських засобів масової інформації, які це подали як безумовну перемогу Росії, а лише через годину був вже брифінг президента, на якому він при всій повазі так і не зміг чітко пояснити, про що йшла мова, що там збиралися підписувати і що з цим будуть робити далі. Зрозуміло, що у багатьох це викликало значне занепокоєння. Чому? Тому що раніше логіка була переговорного процесу дуже проста. Україна не була проти виборів, але вважала, що ці вибори повинні відбутися після виконання безпекових умов, і відповідно цей закон про особливий статус на тимчасово окупованих територіях повинен був вступити в дію після виборів. Формула передбачає, що на тимчасовій основі він буде вступати в дію, ну, фактично там напередодні виборів, там відразу там після першого дня виборів, а потім вже, коли ОБСЄ визнає, що вибори були дуже дивне формулювання в цілому чесними, да, і такими, що відповідає там стандартам, цей закон буде прийнятий на постійній, скажімо, основі. Оскільки дуже багато речей залишилося без відповідей, і коли сьогодні і президент, до речі, коли давав брифінг і казав, що там будуть виведені війська, значить, буде там встановлений контроль над кордоном і так далі, а потім побачили текст цієї формули, там же ж нічого про цього, ну, мова взагалі не йде. Не про війська, не про кордон. Ну, і я думаю, що сьогодні зранку ще цього бензину в полум'я додали, в принципі, очільники так званих ДНР, ЛНР, які сказали, що вони не збираються там проводити вибори в той термін, який визначить Україна, в них зовсім інші плани, і Україна змушена буде ці плани виконувати. Дякую, пане Руслане. А от як зрозуміти, де зрада, якщо от ми бачимо, що «Солідарність», «Голос» та націоналісти виступили проти ініціативи і формули Штайнмайєра в цілому, але яку альтернативу вони пропонують? Ми не чули жодних якихось конкретних дій, які треба робити Україні, там, відмовлятися від формули Штайнмайєра, відмовлятися від мінських домовленостей. Яким чином, якщо ми відмовитися від мінських домовленостей, яка альтернатива цьому? Тобто, як зрозуміти, коли вони просто критикують? Європейська солідарність має чітку абсолютну альтернативу, яка називається «Перші і другі мінські угоди», які були схвалені Петром Порошенком, де чітко написано, що спочатку вибори, потім кордон. Але ж ми розуміємо, що 5 років, де війна, мінські перемовини, як йшли, так і йдуть, і позиція солідарності, вона буде скажу просто по суті, але хочу по формі трішечки сказати. Консервація війни. Да, тут дуже важливу тему Ігор підняв, і я постійно про це кажу, що насправді Росія винайшла такий контрінструмент керування інформаційним середовищем України в якійсь мірі, тому що все, що Росія похвалить, Нас миттєво, знаєте, починають вити наші праві на цю тему. Причому іноді Росія користується цим. Вона хвалить абсолютно об'єктивні, очевидні, правильні речі. У нас починається істерика якась політична в нашій країні, а цю істерику Росія демонструє Європі чи США. Ти кажеш, подивіться, які вони неадекватні. Вони ж взагалі хворі. Може, це якийсь хитрий план Путіна? Я іноді спостерігаю на це, і в мене закладається думка, що вони просто, ну, просто граються з нами в цій частині. Тобто, і нам, от тим, що частина суспільства українського, частина українського політикуму раціонально нічого не осмислює, вона відштовхується від позиції Росії, чи від позиції пасічника з цим, з Пушиліним, чи ще від чого-небудь, самі не думаючи при цьому, не прогнозуючи свій національний інтерес, Росія цим використовується. Я в якійсь мірі навіть згоден, я вчора сперечався з Андрієм Білецьким, в якійсь мірі навіть з його логікою згоден, в тій частині, що таким чином ми просто посилюється вплив, де-факто вплив російської позиції на українську інформаційну складову, на Україну в цілому. Ми маємо думати своєю головою завжди. Тепер, що стосується цієї формули. І іноді наша позиція може природньо збігатися з позицією Росії, іноді з позицією Франції чи з позицією США. Ми маємо шукати свій національний інтерес, свою вигоду. Кожна наша дія на зовнішній чи внутрішній арені має на калькуляторі вираховуватися і приносити конкретний зиск нам, матеріальний, не знаю, політичний і правовий. Тепер, що стосується самої формули. Мені здається, ця тема, м'яко скажемо так, перебільшена. Сама формула Штайнмайєра – це, за великим рахунком, примітка номер 2. Там є номер 1 примітка, до других Мінських угод. Ця примітка трошечки деталізує додатково порядок на виконання пунктів других Мінських угод, які підписав Петро Порошенко, декларацію президентів підписав. Ця формула говорить про те, що так, як записано в Мінську, що так, кордон буде після виборів, але
особливий статус тимчасово вступить в свою дію в день виборів, тобто під час разом з виборами. Трошечки деталізація правка цієї формули. Кардинальне питання, курка чи яйце, кордон чи вибори, ця формула не перекроює. Як воно було в Мінських угодах, так воно сьогодні є. Це невелика правка до Мінських угод. Тепер виникає питання, а для чого? От, якщо це невелика правка. Я думаю, що тут в якійсь мірі це ехо і удар по Порошенку, тому що всій час Порошенко виступав саме з позиції того, що от, коли не хотіли виконувати Мінські угоди в 15-16 роках, що ми по-іншому розуміємо порядок виконання пунктів. І формула Штайнмайєра з'явилася як така середня менторська позиція Німеччини в тій частині, що давайте все ж таки домовимося, як хто буде виконувати пункти. Це одне питання. По-друге, Зеленському сьогодні надзвичайно важливо провести Нормандську четвірку. А Путін не може приїхати на Нормандську четвірку, тому що Росія не раз декларувала, що якщо Україна не чинить поступок певних, не піде мирним регулюванням, то Росія не бачить сенсу цієї зустрічі. А прийняття цієї формули не номінальне, на документі, на якому немає ні бланку, ні печатки, який підписує людина з сумнівними повноваженнями, на листі, який в принципі не є юридичним документом, більш політичним документом, нехай, але не юридичним документом, це напевне. От прийняття схвалення цієї формули дозволяє і Путіну, і Зеленському приїхати на Нормандську четвірку і проводити переговори далі. Зеленському сьогодні вкрай необхідно, це насамкінець сказати, хочу сказати, показувати успіхи і ефективність в темі війни і миру. Це ключовий соціальний запит, як показує соціологія. І якщо Зеленський протягом зими-осени на максимумі своїх рейтингів не продемонструє прогресу якогось, чи не переконає суспільство, що є прогрес, не обов'язково, що прогрес був, можна переконати суспільство, що він був, рейтинги почнуть просідати. Критичність, особливо в базових регіонах для Зеленського, на півдні, на сході і в центрі України, критичність до його партії і до самого президента почне зростати. І я не виключаю, що ця формула просто ще одні, це намагання в черговий раз потягнути час. Це намагання черговий раз просто перехопити інформаційну ініціативу. Особливо, взагалі неважливі насправді ці формули, взагалі неважливі навіть за великим рахунком і Мінські угоди. Важливо, чи є бажання йти на компроміс. В цій війні ніхто не переміг. Без компроміса мир неможливий. Сьогодні бажання йти на компроміс не демонструє ні Україна, ні так звані ЛДНР, ні Росія. Оцього бажання немає, поки бажання на компроміс немає, жодна формула, жоден документ не буде реалізований. Дякую. До вас таке питання. Всі ми знаємо, що у формулі Штайнмайєра там прописано амністія, а потім вибори, а потім виведення російських військ. Тобто, проти чого насамперед протестує Європейська солідарність, Голос та націоналісти? Проти того, щоб спочатку вийшли, я так розумію, російські війська, був контроль за кордоном, а потім проводились вибори. Це принципово для них. Але ж всі ми знаємо, що там 95% по суті це українці, які мають зброю, які зараз воюють з ЗСУ. Яким чином з цими людьми бути? Вони ж нікуди не підуть до Росії. І вже в них, як ми знаємо, є подвійне громадянство. Тобто, окей, 5% пішли. Що далі? 95% озброєні, навчені люди, які не один рік вже воюють. Що Україна втратить, а що Україна натомість отримує, якщо що з точки зору націоналістів дивитися, що з точки зору формули Штайнмайєра, різниці, як такої немає, тому що 5% російських умовно військ, якщо навіть їх і не буде, то що кардинально цього зміниться? Як ви вважаєте? Дивіться, у мене питання до вас таке на зустріч. А звідки ви взяли таку статистику 95 на 5? Вона десь є, хтось проводив якісь опитування чи дослідження. Я, наприклад, більш ніж переконаний, що насправді пропорції зовсім інші. Ніяких 95 українців там немає. Я просто думаю, що якщо була б, напевно, більша пропорція, ОБСЄ якимось чином виявила цю російські війська. ОБСЄ не виявляє танки, які заховані там в 10 метрах від пункту ОБСЄ. Ми всі знаємо танки, ці так, меми. Люди, які там з людьми, насправді, ситуація дуже проста. Там величезна кількість людей, які приїжджає з Росії, ми можемо подивитися навіть на загиблих тих ватажків-бойовиків, половина з них були росіянами, да? Які починають жити тут на території України, захоплюють фактично житло, яке там залишилося від тих людей, які виїхали на підконтрольну Україні територію, і вони називають себе народом Донбаса, такий дуже дивний феномен, да, якого не існує просто в природі.
Тому говорити там про якісь 5 чи 95%, я думаю, абсолютно не варто. Насправді росіян там набагато більше. Ну, причому це вони... точка зору. Ну, я думаю, що якщо було більше, ну, мабуть, ні, ОБСЄ все ж таки... Є СБУ, є офіційна заява про те, що більшість але 95% і більшість. Ну, СБУ казала, що від половини приблизно, це місцеве, від половини, це приблизно місцеве населення. Тому я довіряю все ж таки ну, тим даним, які хоча б десь озвучені були, в тому числі Служби безпеки України. Мабуть, буду довіряти ОБСЄ, тому я... Ну, ОБСЄ не говорить про 95 на 5. ОБСЄ не говорить про 95 на 5. Чому? Тому що їх просто не пускають в розташування цих загонів бойовиків. Але насправді... В самій формулі Штайнмайєра немає жодного слова про виведення військ, якусь там амністію і так далі. Проблема тут якраз полягає в тому, що от всі ці моменти виведення військ, там безпекові питання, доступ українських ЗМІ, партій, ЦВК і так далі, і так далі, і так далі, вони на сьогодні не озвучуються. І тому у суспільства абсолютно ну, нормально, що виникає запит. А що буде далі? Ми погоджуємося зараз на таку формулу, яка вирвана з контексту. Я з колегою абсолютно погоджуюся. Її можна по-різному назвати. Вона взагалі не є офіційним документом. Формулу назвати можна по-різному, да. Але що робити з тими громадянами України, які так, з тими громадянами України, які мають в руках зброю, не вони да. не зникли, звичайно, так. Є абсолютно нормальні світові процедури, і я, до речі, це питання на різних ефірах задавав представникам різних фракцій. Представники навіть фракції ОПЗЖ, да, яких часто звинувачують там в певній проросійськості, вони говорять, що є абсолютно нормальні світові процедури, згідно яких ті люди, які вчиняли злочини, катували, вбивали і так далі, вони підпадають під дію закону, їх треба судити. Ті люди, які не вбивали нікого там і так далі, тому подібне, вони можуть підпадати під дію закону про амністію. В якій формі цей закон буде прийнятий? Україна, до речі, ніколи не відмовлялася від того, що якась частина населення, вона буде амністована. Скажімо, ті люди... Навіть був закон, яким про амністію. До речі, ми до цього питання ще обов'язково Верховна Рада, верніше, до нього прийде, тому що це найважливіше питання насправді, як розділити тих людей. Хтось воює, а хтось, наприклад, працював, як працював в ЖЕКу, так залишився і в ЖЕКу працювати. Да, з одного боку його можна прив'язати, сказати, що він був там в системі державного управління, наприклад, да, там ні, так званих ДНР. Зараз є юридична колізія, і кожна людина, яка цю колізію, там проживає, звичайно, чи хоча ні, не б кожна один людина. День, дивіться, не кожна там людина. Була, вона все ж таки якимось чином допомагала. Ну, ми ж не Радянський Союз, ми ж не маємо, там, знаєте... Якщо брати формування там, Європейської солідарності та інше. Ні, ну, Європейська солідарність, там, Голос, Батьківщина, вони говорять про те, що ті люди, які вчиняли злочини, їх треба судити. Всі інші треба розглядати випадки, але, наприклад, якщо ми беремо досвід Хорватії, там пішли дуже простим шляхом. Не може бути загальної амністії для всіх. Вона в будь-якому випадку повинна бути вибірковою по відношенню до тих чи інших осіб, які там, ну, дійсно брали в руки зброю. Хтось може просто її взяв і постояв на блокпосту, а хтось дійсно приймав участь там в вбивствах. І якщо це буде доведено, то відповідно цих людей будуть судити. Просто хто, так поставити, хто це буде доводити? СБУ чи якась ні, про суди. Mm-hmm. Тому що це будуть суди. Я не виключаю, що це можуть бути суди під міжнародною юрисдикцією. Українські чи ні, міжнародною юрисдикцією. Місцеві... Хорвати, в принципі, запрошували в тому числі представників міжнародних судів, тому що вони прекрасно розуміли, що з одного боку не буде довіри до їхніх судів. Да? Чому? Тому що вони будуть казати, що ви заангажовані. Це питання, от ми зараз його обговорюємо, але це питання насправді десь там його піднімати, думаю, через рік, не раніше. Тому що... Якщо ми бачимо формулу Штайнмайєра, там першим пунктом є амністія. В формулі Штайнмайєра немає жодного слова про амністію. В формулі Штайнмайєра мова йде виключно про те, що в Мінських угодах. В Мінських угодах, так. Але, як правильно абсолютно сказав колега, головна проблема в тому, що Україна черговість цих пунктів трактує по-своєму, а Росія черговість цих пунктів трактує по-своєму. Я схиляюся до позиції України, і, в принципі, це позиція як попередньої влади, так і нинішньої влади, що не може бути виборів до тих пір, доки не буде вирішене питання безпеки. Жодні вибори за умови наявності там якихось збройних незаконних формувань, вони не можуть бути легітимними. От і все. Дякую. Руслане, ваша багато думка з цього приводу? Хотів би. Ну, питання безпеки. Правильне запитання, але я не вірю, що воно в принципі може бути вирішено. Коли-небудь. В силу того, що, як свідчить той же самий досвід Північної Ірландії, ніколи з усіма домовитись неможливо. Завжди будуть залишатися радикальні групи, які будуть продовжувати вести свої бойові дії. Мир в Белфасті, укладений вже мир, документ, зривали 12 разів. Тобто 12 разів груповання атакували торгівельні центри, атакували міста, атакували патрулі. Тобто до цього треба бути готовими, що завжди досягнути абсолютної тиші без жодного послу просто неможливо.
Завжди хтось залишиться, хто продовжить свою війну. Який-небудь, чи то правий сектор, чи то Спарта, чи ще хто-небудь. Хто-небудь буде продовжувати свою війну. Тому це завдання ідеалістичне, я вважаю. Навпаки, укладення мирної угоди – це найкращі ліки від цієї хвороби. Якщо є політична база, мирна угода, умовно кажучи, то вона сама поступово замирює все більше і більше більшу частину населення, тому що є політична база, яка реалізується правовим інструментом у вигляді законів. Що стосується амністії, надзвичайно важливе питання і дуже важке питання. Я буду відвертий тут говорити, мало дуже досвідів такого, саме такого типу конфліктів. Тому що всі конфлікти, про які каже мій колега, вони закінчились перемогою однієї з сторін. Тоді, в Сирії була аналогічна ситуація, хоча там Асад переміг, але. Янукович учасників Майдану двічі чи тричі амністував. Верховна Рада приймала спеціальне рішення про амністію учасників Майдану. Давайте не забувати. Потім після того, як вже Янукович втік, Верховна Рада прийняла рішення, амністувала всіх людей, в тому числі які людей, які зі зброєю в руках вбивали працівників правоохоронних органів. Вона їх теж амністувала. Ми все це пам'ятаємо. Тому це політичне рішення. Я думаю, в залежності від моделі амністії, а тут мова не про пробачення. Тобто вони не прагнуть нашого пробачення. Вони не програли цю війну, а ми цю війну не виграли. Ми не можемо прийти і сказати, покайтеся, і ми вас пробачимо. Або давайте ми їх профільтруємо, чи правильні ви, чи ні. Чи вбили ви в бою когось, чи просто ви віджали в когось машину. Ми в теорії можемо не мати це право, але ми не виграли цю війну. Вони з таким самим успіхом можуть сказати, о, давайте проведемо амністію працівників і солдатів Збройних сил України. Ну, і їм амністію теж проведемо, ми теж будемо вимагати для них амністію. Розумієте? В чому? Це дуже складне питання. Я думаю, що тут мова йде не про має йти, якщо ми хочемо ефективного мирного врегулювання, мова йти має не про пробачення, а про політичне забуття. Якщо ж ми будемо наполягати на формах фільтрування і пробачення, це призведе в найкращому варіанті до збереження, навіть після реінтеграції Донбасу, до збереження якогось певного сепаратистського руху в регіоні, партизанських дій, що завгодно, це в найкращому варіанті. В найгіршому варіанті, що найбільш вірогідніше, це призведе до того, що просто місцеве населення там, і лідери сьогодні цих територій де-факто, вони просто будуть відмовлятися приймати такий варіант амністії і будуть і міські угоди просто замерзнуть, не будуть реалізовані. І ми залишимося там, де є, втрачаючи людей, втрачаючи якісь цивілізаційні перспективи, втрачаючи все те, що ми втрачали цих 5 років. Дуже важко. Звичайно, ми хотіли б, щоб це було по нашому праву, і ще Дмитре скажу. Ми, звичайно, хотіли б, щоб це було по нашому закону. Звичайно, я розумію Ігоря, в нього логіка в його словах є. По міжнародним правам. Чи по міжнародним правам. Да. Але в цій війні немає переможців. В цьому її особливість. Тому ми хорватські чи інші допити не можемо використовувати. Навіть сирійські не можемо. В сирійській війні переможуть. Є, умовно кажучи, легальна влада, яка перемогла на цій території, і вона тепер каже, що так робить такий гуманітарний жест. У нас же не гуманітарний жест, у нас виключно політична домовленість. Тому не пробачення, а швидше за все забуття. А ще таке до вас питання. От я був на виборах у Верховну Раду депутатів на 51-му окрузі. Це Донецька область, прямо на лінії зіткнення. І я тільки коли туди їхав, мене рази 4-5 перевіряли документи, мене обшукували. На виборчій дільниці там, щоб не збрехати, мабуть, було 15 людей з автоматами. Коло цієї виборчої дільниці там було декілька джипів з крупнокаліберними кулеметами і таке інше. Вибори не під дулами автоматами? Яка різниця, якщо там, я так розумію, напевно, буде така ж ситуація? А я зараз вам чесно, і Ігорю так само чесно відповів на це питання. Питання в тому, хто верифікує. Питання завжди в верифікації. Ми можемо собі уявитися абсолютно, якщо верифікувати, наприклад, буде ситуацію з проведенням виборів на непідконтрольних територіях ОБСЄ, то воно може сказати, що в принципі, були люди зі зброєю, але ж там треба забезпечити громадський порядок якимось чином. Тобто, але вони не впливали на вибір місцевих громадян. Так само і на нашій території. Там ми розуміємо, що це банально небезпечно. Можуть бути які завгодно провокації, що завгодно може бути. І ці люди зі зброєю, вони необхідні.
Але дуже важливо, щоб ці люди зі зброєю не впливали на вибір невиборців. Вони їх не агітували, не примушували, там, ну, не вчиняли якихось перешкод для здійснення активного виборчого права і пасивного виборчого права. Тобто не заважали. А люди зі зброєю залишаться. Під дулами автоматів мається ще все трошечки інше. Це коли зброя і влада використовуються для маніпулювання, формування результату. Дякую. Пропоную нашим глядачам долучитися до розмови. Дзвоніть на номер, який ви бачите на екрані. Ставте ваші запитання нашим гостям. Це безкоштовно. До речі, пане Ігоре, а що ви... Сьогодні зранку я особисто вирішив подивитись, як проходить мітинг, намагався зрозуміти позицію учасників протесту. Деякі відповіді мене відверто шокували. Проти капітуляції. А в чому вона визначається, по-вашому? Ну, во-первых, формула Штайнмайера, да? Ну, во-первых, такой формулы вообще там не предусмотрено. Не надо сравнивать с Минском эту формулу. Отвод войск, выборы на оккупированных территориях. Это вообще на какую голову может налезть, расскажите. Ну, тобто, не треба я считаю, 10 лет, а то и 20, как в истории США, когда у них была война между Югом и Севером, 20 лет, Юг не имел права выбирать кого-либо. Добре, а що ви пропонуєте натомість, якщо відмовитись Зеленському від формули Штайнмайера? Я считаю, что нужно проводить дальше такую же линию, как Порошенко. Скільки років вже ще? До победного конца. Але кожен день, по суті, гибнули українці, і вас це не засмучує? Послушайте, это война. На любой войне гибнут українці. Если ты не хочешь воевать, тогда не надо иметь государство. Вам не хочется воевать, собирайте вещи, эмигрируйте, куда вы хотите. Оставьте эту страну нам. Мы будем воевать и мы будем защищать эту землю. Ну, тобто, ще скільки років, по-вашому, потрібно... Нам надо пристосуватися, як Ізраїль, который воюет всю свою жизнь. Понимаете, у нас такой сосед, Россия, она никуда не денется. Ну, отже, от, пане Ігоре, до вас запитання. Як ми бачимо, є громадяни України, які планують воювати, я так розумію, всю історію України, бо у нас є спільний кордон з Росією. Як ви це прокоментуєте? Ну, дивіться, сьогодні зранку з'явилися результати останнього соціологічного опитування однієї групи, яка з 2017 року його робить. Майже 23% українців говорили про те, що війна повинна продовжуватися, ну, навіть в такому форматі, як це відбувається зараз. Ми не повинні жодним чином там іти на якісь поступки і так далі. 68% сказали, що вони категорично проти якихось автономних статусів, особливих статусів для тимчасово окупованих територій. Вони повинні користуватися всіми тими благами децентралізації і тих змін, які відбулися в Україні за останні роки, але не мати якихось там додаткових переваг. І біля там 20% сказали про те, що, в принципі, ми погоджуємося на якісь особливі умови і давайте їх повертати таким чином. Тому, бачите, в нас суспільство в цьому плані достатньо поляризоване, і, на превеликий жаль, ну, нова влада, то я не оцінюю стару, тому що вона вже стара, да? А нова влада, вона дуже погано з суспільством комунікує. Оті проблеми, які виникли вчора, сьогодні, і будуть ще відбуватися, думаю, впродовж там кількох тижнів, це як мінімум. Да? Вони значною мірою були пов'язані з тим, що замість того, щоб пояснювати, спілкуватися і казати, що ми там підписуємо, і взагалі про що йде мова, ми реагуємо, ну, влада, вірніше, реагує вже постфактум на те, що відбулося. Зрозуміло, що суспільство це викликає велике обурення. До речі, щодо карт-бланшу, на який надали Зеленському, все ж таки виборці, 73%, все ж таки, ну, хотіли б альтернативи. Ми бачили при Порошенку, це пропаганда війни, це постійне загострення ситуації, таке перманентне. І яким чином зараз можна говорити, що все ж таки не 73% хочуть миру, а все ж таки менше? Я думаю, що це недоцільно. Я думаю, що все ж таки це деяка пропаганда, яка от 5 років у нас в Україні відбувалася, і нав'язувалась тренд для того, щоб все ж таки більше українців були агресивніше налаштовані щодо мирного врегулювання конфлікту. Дивіться, як ну, ви вважаєте? От ми колись з колегою в ефірі, він наводив приклад, 73% це в абсолютних цифрах менше половини населення
України. Давайте будемо не забувати про явку і так далі. А другий дуже важливий момент, він пов'язаний з тим, що будь-яке соціологічне опитування відкрите, виборців саме Зеленського, да? Майже 70% з них, да, які за нього голосували, вони категорично проти виступають надання якогось особливого статусу тимчасово окупованим територіям. От в цьому парадокс. І політика Зеленського, вона заснована на тих, що всім подобатися. Да? Він хоче отримувати швидкі результати. Йому вдалося повернути полонених. Чудова проведена, скажімо, операція. Дуже правильно, честь і хвала, наших людей повернули, причому тих, яких не могли повернути руками до цього. Да? Він отримав свій бонус, скажімо, сподобався всім групам, тому що я, чесно, ну, не бачив жодної якоїсь групи суспільства, яке б сказало, що він якось неправильно їх там повернув чи поміняв. Тому що це дійсно було зроблено, і це сприйнялося однозначно всіма. Зараз така ситуація, він прекрасно все розуміє, да? Його оточення прекрасно розуміє, що щоб він не робив, все одно будуть групи, які будуть незадоволені. Але вони обрали, на моє глибоке переконання, хибне шлях. Вони намагаються між крапельками пройти, подобатися всім і казати, що ви нам тільки довіряєте, а ми все одно якось вирішимо. Не працює ця система. Треба показувати різним групам в Україні, що хтось втратить, хтось виграє. Комусь ми зробимо так, комусь це сподобається, комусь не сподобається. Це політика. Неможливо подобатися всім. Якщо він вважає, що Україна повинна піти на компроміс, на поступки Росії, він повинен вийти і чітко сказати, такі-то пункти. Виступить проти нього 20%, 25%, 30%, там, ну я приблизно ну, кажу. Впадуть рейтинги. Він повинен бути до цього готовим. Так, да, він повинен бути до цього готовим. Тоді ж виникає відразу питання другого плану, да? Чому отакі відбуваються затягування і такі часто недолугі коментарі. Мені здається, що просто немає тієї ще політичної волі, що ми все ж таки приймемо якесь рішення і будемо це рішення відстоювати до кінця. Дякую. От і все. Руслане, а ви що скажете? Все ж таки для України можна серйозно розглядати такий ізраїльський сценарій, коли у нас постійно війна? Можна розглядати, але ну, в Ізраїлі політики не крадуть на війні. Тому це в теорії можна розглядати. Якби наші політики використовували війну як фактор економічного зростання, а всі країни, які були не корумповані і потрапляли в війну, і не програвали цю війну швидко, вони економічно росли завжди. Тому що це серйозний поштовх ВВП через військово-промисловий комплекс і інше. То дійсно ми, можливо, б і рухались кудись далі, і сьогодні ми мали б зовсім іншу країну, якби Петро Олексійович і його команда не крали на війні. А оскільки наші політики крали, крадуть, і, на жаль, скоріше за все будуть красти, тому у нас таке модель Ізраїля не буде працювати. У нас буде працювати модель Молдавії. Я вчора теж ще одна мав таку дискусію, і мені наводив колега, каже, от подивися, от там Молдавія пішла на прямі переговори з Придністров'ям, все одно це нічим не завершилося. Я кажу, да, але дивися, тому що оскільки це нічим не завершилося, і не була укладена мирна угода. До чого це в кінцевому результаті привело не Придністров'я? Придністров'я залишилось там, де було. А до чого це в кінцевому результаті привело саму Молдавію? Сьогодні Молдова – це країна, яка абсолютно втратила суверенітет, яка спільно керується Росією, США, Європейським Союзом, де суперхимерна коаліція з комуністів і правих. Тому все втратило в сенс. Країна, яка просто деградувала. От ми цією дорогою сьогодні, схожою, йдемо. Чим більше буде наростати хаос, чим буде більше зростати розколи в лініях між великими суспільними групами, тим ближче будемо до досвіду Молдови. Я погоджуюсь тут з Ігорем, може продовжити цю лінію, в частині того, що насправді Україна не готова до миру. От просто не готова сьогодні. Суспільство розколоте на три великі групи. Дві підгрупи, які мають зв'язок між собою, це ми хочемо миру, але це приблизно 60-70%. Але половина цієї групи готова на поступки, половина каже, ні, ми хочемо миру, але поступатися не будемо. Ніяких компромісів, ні амністії, нічого ми не згодні. Дякую. І в нас вже є перший телефонний дзвінок. Слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Мене звати Тетяна, в мене таке запитання до ваших гостей, ну, власне, може, до ведучого. Дивіться, народ, ну, взагалі, Україна, ну, прості люди, вже втомилися від війни. Ви зараз говорите про якісь сценарії безкінечної війни, яка буде тривати весь час, роками. Але от скажіть, як можна все ж таки нам наблизитись до миру і примирити саме не тільки політично врегулювати це питання, а примирити людей? А ви погоджуєтеся на амністію, на особливий статус для Донбасу? Я особисто так.
Ігор, я думаю, що до вас це питання більш стресовано. Дивіться, ми, до речі, можемо не забувати про ще один варіант, от ми його не згадували, але він потроху починає набирати, на превеликий жаль, як на моє глибоке переконання, починає набирати популярності. А давайте ми взагалі тоді ці території відріжемо, назвемо їх там, ті, якщо перебувають під окупацією, і повернемо там через 10, 20, 30 років, коли в Росії зміниться політична ситуація. Ні, я ж кажу, що на моє глибоке переконання, це дуже погана тенденція, тенденція. Не вдасться, просто Росія не дасть. Росія, тільки ми оголосимо такий план, вони підуть на Маріуполь чи ще куди-небудь. Так, Росія може втрутитися. Хто оголосить такий план, там є така стаття від 8 до 15 років. До речі, це теж, як тільки Росія зрозуміє, що ми насправді не збираємося реалізовувати Мінські угоди, цей час дуже короткий, це 5-10 років, нас очікуватиме військова ескалація. Військове вторгнення, звичайно. Але я кажу про те, що з'являється тенденція, і ці соціологи також фіксують. Таких людей поки що небагато, але вони говорять, а чому дійсно наші хлопці повинні гинути, давайте там залізну завісу поставимо, такий кордон серйозний, да? Не будемо нікого випускати туди, звідси, щоб взагалі всі контакти припинити. Зрозуміло, чому цих хлопців не саджають до в'язниці? Які про це говорять? Ні, звісно, це позиція громадян. Це позиція громадян. Вони говорять про те, що, соціологи фіксують, десь 5% громадян, бачу більше, які виступають за надання незалежності цим. Якщо вони хочуть бути такими незалежними, то хай вони будуть незалежними, покажуть, наскільки вони незалежними будуть дієздатними, а ми потім подивимося, чи будемо ми їх брати назад. Да? Тому, насправді, я до чого навів цей приклад, да? Що політикам нинішнім дуже складно, тому що дійсно настільки поляризоване суспільство, наскільки проблема вже є такою великою, що просто її без якихось страт, як з одного, так і з іншого боку, вирішити неможливо. Але це, знаєте, значною мірою це ж залежить не від України. Тому що Україна, давайте будемо відверто говорити, за останні, мінімум кілька місяців, і багато разів, і в 2014, і в 2015 році, вона йшла десь на поступки, була готова на ці поступки піти. Чи готова на ці поступки іти Росія і поставити крапку? Оце питання відкрите, в принципі. Дякую. І в нас є ще один телефонний дзвінок. Слухаємо. Алло. Доброго дня. А в мене ось яка думка. Ви знаєте, я, звичайно, як нормальна людина, абсолютно не хочу війни. Але справа в тому, що непогано було б отак поставити голубі каски, наприклад, на цьому кордоні між нами, ЛНР і ДНР. Ось. І займатися, навіть можна з ними вести торгівлю. Розумієте, мені 64 роки. Я кожен день трачу 5 годин, щоб доїхати на роботу і з роботи. Розумієте, про мене таке враження, що ніхто не думає. А ви ж не солодко живеться, ніж інше. Сформулюйте ваше запитання до наших гостей. І в мене таке враження, що це просто така, знаєте, забаганка олігархів, які хочуть повернути заводи, заходи і таке інше. Зрозуміло. Найкраще. Зрозуміло ваше питання. Дякую за дзвінок. Руслане, я думаю, що це питання більше до вас. Чому неможливі сьогодні голубі каски? Для того, щоб голубі каски кудись прийшло, потрібна згода сторін. Тобто цієї згоди сьогодні немає. Крім того, немає сьогодні 400 кілометрів треба вести на довжину лінії розмежування голубих казок. Немає сьогодні таких сил, я не знаю, якої цим об'єму, розраховували, якого це об'єму має бути миротворчі місії, вони вкрай дорогі. Сьогодні немає потенційного фінансиста. Мільярд доларів. На рік, приблизно. На рік, тут колега підказує, мільярд доларів на рік. До речі, пан Лукашенко. Він каже, що ми поможемо, візьмемо участь, але ми рахували, до речі, можливості Білорусі, тоді доведеться відправити всю білоруську армію, в Білорусі не залишиться жодного солдата. Для того, щоб забезпечити хоча б базові параметри такої миротворчої місії. Вся армія білоруська буде на території України. Вона якраз в них десь 60 тисяч осіб, щоб ви розуміли. А ви вважаєте, треба настільки багато там військових? А як? Хоча б контролювати основні населені пункти. Тоді є поліцейські і миротворчі сили. Тобто це одночасна місія. Треба контролювати і лінії розмежування, і основні населені пункти. А як по-іншому? Багато сил потрібно. Так може бути обмежена поліцейська місія ОБСЄ як елемент реалізації виборів. Ну, ми чесно маємо розуміти, що ці функції будуть чисто спостережницькі. Тобто навіть поліцейську функцію ця місія ОБСЄ не зможе виконати, не опираючись на якесь місцеве, не знаю, ополчення, дружинників, кого завгодно. Вона не зможе виконати. Наша глядачка каже про іншу важливу проблему. Вона каже про те, що швидше за все вона їздить з неконтрольованої території на територію України працювати по 5 годин. Потрібно сьогодні досягати гуманітарної розрядки. Потрібно знімати блокаду товарно-економічно з Донбасу, безумовно. Потрібно
завершувати діалог, а він можливий, стосовно повернення під контроль України тих підприємств, які належать українським власникам. До цього діалогу там готові. Росія до нього теж насправді готова. Ці підприємства, з великим рахунком, їй не потрібні. Потрібно спрощувати перетинання цих кордонів і ці лінії, розвідкривати нові контрольно-пропускні пункти, спрощувати процедури, щоб люди не 5 годин стояли, а щоб вони проходили це за 15 хвилин. Потрібно відновлювати український бізнес, українські медіа, горизонтальні зв'язки між лікарями, між вчителями, між різними людьми різних професій. Горизонтальні зв'язки. Це прокладе нам дорогу на Донбас. Дякую, дякую. І приймаємо ще один телефонний дзвінок. Ідемо далі, бо, на жаль, наш ефір обмежений. Слухаємо вас. Добрий день. Слухаємо. Доброго вечора. Добрий день. Да. Вечір. Да. Мене звати Василь Іванович. Я дзвоню з Білоцерка. У мене питання таке. Зараз мова йде про... така, як то кажуть, питання про надання окремого статусу територіям, ну, понятно, яким. А я хотів би вас запитати, чому ніхто, люди у нас не дуже обізнані в різних політичних питаннях. Я хотів би, щоб ви розказали, може, не в цій програмі, а в другій, що таке федерація, що таке конфедерація, щоб люди знали, що таке. І прошу вас чітко формулювати запитання, бо, на жаль, наш ефір обмежений. В'ячеслав Чорновіл говорив, що кроме федерації в Україні не буде нічого доброго. Я сам це чув. І хочу попросити, щоб ви розказали хоча б коротко, що таке федерація і що таке конфедерація. Тобто я вас правильно розумію, ви проти особливого статусу Донбасу? Ні, я за. А. Я за. Я б хотів би, щоб вся Україна була федеративною республікою. Добре, дякую. Запитання зрозуміло. Ігоре, по дві репліки максимум. Це позиція шановного слухача, який вважає, що Україна повинна бути федерацією. Я більш ніж переконаний, що в форматі федерації Україна просто як єдина держава існувати не буде. От і все. Тому надання якогось особливого статусу там двом маленьким шматочкам нашої території, реально маленьким, це навіть не дві області, може призвести до непрогнозованих процесів, особливо враховуючи ті вимоги, які вони сьогодні висували з приводу цього особливого статусу. Там взагалі мова про унітарну державу не йде, це йде мова просто про анклав, який має право на свою зовнішню політику. Про конфедерацію. Це фактично конфедерація. Да? Навести приклад якихось ефективних конфедеративних держав, дуже складно. І приклад Швейцарії тут не буде працювати, тому що там трошки інша історія. Добре, дякую. Більше половини українців не можуть оцінити так звану формулу Штайнмаєра. Такі результати оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». 60% опитаних не змогли відповісти на питання, чи підтримуєте ви формулу Штайнмаєра. 23% проти, 18% підтримали. Водночас більшість половини опитаних українців підтримують невоєнні заходи щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Як ви прокоментуєте, пане Ігоре, от таку статистику? З приводу розуміння формули, ми вже ж про це сьогодні говорили. Да? Для того, щоб громадяни розуміли, що це за формула, громадянам треба пояснювати це, да? А не інформувати вже постфактум, що ми щось підписали. Мені здається, що це великий прорахунок влади, особливо враховуючи їхні медійні можливості. Якби вони трошки більше часу приділяли тому, щоб пояснювати, що відбувається, і президент врешті-решт дав нормальну прес-конференцію, де поспілкувався з представниками всіх ЗМІ, які є в Україні. Нормальний PowerPoint намалювали образочок? Да. Показали просто намалювали то нормальне там в PowerPoint, нормальну презентацію, що до чого там, з якимись там графіками. То в нас поки єдина презентація була стосовно діджиталізації, і то вона якось незрозумілою для багатьох залишилася. От і все. Проблема інформування. Розумієте, якщо б ця комунікація була налагоджена через журналістів, просто наші ж деякі представники офісу кажуть, що нам журналісти не потрібні. Да? А потім дивуються, чого це, люди з'являються біля офісу президента, тому що вони не розуміють, що відбувається. Якщо налагодити цю нормальну комунікацію,
Я думаю, що 60 там, з чим-то відсотків би сказали, що ми якраз розуміємо, в чому суть формули Штайнмайєра, і дали б конкретну відповідь, підтримують вони чи не підтримують. От і все. А так, знаєте, ну, певна каша виходить. Тут ми бачимо виступ президента, який каже, що зради немає. Тут відразу 10 виступів представників різних абсолютно політичних сил, які кажуть, що зрада є. Їдуть по Майдану, бачать, там збираються люди. Ага, щось відбувається. Ну, добре, дякую. І зараз ми маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ставте своє запитання. Доброго вечора. Да, доброго вечора. Ви в ефірі. Мене звуть Володимир. Хочу поставити таке питання. От наш президент, хоча я за нього голосував, говорив, що от гинуть наші хлопці, і я не можу це терпіти, і де політики дуже багато, що ми повинні все зробити, щоб наші хлопці не гинули. Чому маємо ми право вважати себе державою, суверенною, якщо ми не можемо захищати свою державу? На любій війні гинуть люди. Но ми повинні відстоювати свій суверенітет, свою незалежність, якщо на нас напав ворог. Ми нікого не нападали. От мені 67 років, я в 14-му році просився добровольцем, мене не взяли. Мій внук уже два рази воював в Донецьку. Якщо ми не зможемо захистити свою країну, значить такої країни, як Україна, не може бути. Ми не можемо називати дякую. Себе суверенною, незалежною. Ми зрозуміли ваше питання, на жаль, це прямий ефір, час у нас обмежений. Руслане, що ви з приводу цього прокоментуєте? Зрозуміло, це якраз, шановний наш глядач, він належить до цієї категорії українців, які виступають за війну до переможного кінця. І їхні почуття вони також зрозуміли. Єдине хочу сказати нашому глядачу, що тільки війна, насправді, до руйнування державності якраз іде Україна війна. А мир нам чи реінтеграція на Донбасі для нас буде перемогою. Це не здача, це не капітуляція, це перемога. Тому що чим довше продовжується війна, тим довше ми не зможемо приєднатися до якихось міжнародних організацій. Я думаю, що він прихильний вступу до НАТО чи ЄС. Це неможливо, поки у нас йде війна. Чим довше війна, тим будемо біднішими. Чим довше війна, тим менше буде нас в Україні, більше залишить нашу територію. Чим довше війна, тим примітивнішою, корумпованішою буде українська політика. Війна руйнує Україну. Наша еліта не готова сьогодні дійсно проводити ізраїльський там чи якийсь інший опіт, яка коли в війні вона кристалізується, вона стає сильнішою. Ми йдемо зворотнім шляхом. Саме тому, і знаєте, війна нас виснажує. А поки худий, поки товстий схудне, то худий здохне. Тобто так само і ми не можемо перемогти в війні з Росією. Ми бачимо, що сьогодні ситуація, в якій прийшов новий президент, міжнародна, на порядок гірше, ніж був Петро Порошенко. Ми бачимо позицію Макрона, ми бачимо позицію президента США. Тобто ситуація гіршої, світ втомився. Світ поступово позбавляє нас підтримки. Формально чи неформально, просто відвертається. От в сторону відвертається, каже, ну ви праві, ви праві, ви все правильно. Ну в нас тут бізнес є, в нас тут Сєвєрний поток чи ще що-небудь. І ця ситуація, якщо буде продовжуватись війна, ми втратимо незалежність або ще втратимо території. Ми сьогодні вже втратили третину населення за 5 років, ми сьогодні де-факто. Ми сьогодні вже втратили 10% території, і цей процес продовжиться. Тому війни, які ми не можемо перемогти, її не варто починати, або її треба якомога швидше завершити. Після того, як завершиться війна, ми станемо економічно сильнішими, ми станемо політично сильніше. Після того ми вимушені будемо повертатися і повернемося до діалогу про Крим, до діалогу про те, хто був прав винуватий, до діалогу про компенсацію, але потім, зараз потрібно припинити війну. Дякую, Ігоре, і до вас таке питання. А от як ви вважаєте, у нас в Україні вже сформувалася така каста бізнес-структур, які вже заробляють на війні, і яким військовий конфлікт на Донбасі просто вигідний, і таким чином вони лобіюють його продовження? Ну, безумовно, у нас є, я думаю, конкретні компанії, люди, які так чи інакше були дотичні до війни. Ну, принаймні, ті, які, наприклад, там, співпрацюють з Збройними силами, да, виграють якісь там тендери. Ну, вся ситуація, до речі, дуже подібна до ситуації, яка є в багатьох інших країнах. Да? Тобто, там, Сполучені Штати Америки, ми ж знаємо, що там такі жирніші значить, всі тендери, да, які відбуваються, це те, що пов'язано з армією. Чому? Тому що армія постійно воює, там, ну, не на своїй території. Дуже важливе уточнення. Це приносить гроші. Але з іншого боку, ну, я, наприклад, вважаю, що масштаб оцих оборудок,
ну, фінансових, да, він дуже перебільшений. Тому що в нас насправді ми зараз не такі, слава Богу, інтенсивні бойові дії. І за великим рахунком, ну, контроль там над всіми закупками, над всіми процесами, які відбуваються в Міністерстві оборони, ну, він суттєво там посилився, там, порівняно там, з 2014-2014 роком. Ну, а оскільки нова влада зараз говорить про те, що ми взагалі цьому питанню будемо приділяти основну увагу, да, у нас будуть і перевірки, Укроборонпром, ми ж бачимо, які там відбуваються процеси. Я думаю, що всі ці прокладки, які там були створені, фірми-прокладки, да, вони будуть, ну, знищені. Або більш гірший сценарій, про який мій колега згадував, просто з'являться нові, які зрозуміють, що, ну, це класна тема, на ній можна заробляти. Може, не такі там супервеликі гроші, але стабільно, постійно, і їм буде вигідно пролонгація цього конфлікту. З іншого боку, якщо буде суспільний консенсус з приводу того, що ми хочемо поставити в тій чи іншій формі крапку, ну, наявність навіть таких груп, вона не зможе, ну, продовжувати, наприклад, війну, якщо суспільство скаже, що ми втомилися, ми хочемо змін. От і все. Головне, щоб у тих політиків... Це на виборах вони цього не сказали. Ну, дивіться, да, вони проголосували, але знов-таки ми ж повертаємося до соціології. Питання миру цікавить, я думаю, 90% громадян, може 99 навіть відсотків. Ну, крім невеликої кількості, є таких людей, які там от man of war, да, які кажуть. Ну, або тих, які там не цікавляться. Да? Але питання, як нам закінчити цю війну, воно ключове. Розумієте, не питання закінчення війни, а питання, як і на яких умовах її закінчити. От в цьому на сьогодні головна проблема. Тому що переважна більшість громадян кажуть, що якщо на наших умовах, то ми, звичайно, згодні. І Україна в цій війні може перемогти, бо якщо ми повернемо контроль над цими територіями, це буде вважатися перемогою. Головне питання, на яких умовах ми повернемо ці території. Да, але це буде, ну, скільки, на яких умовах ми це отримуємо. Дякую. З вами за мить. Переговори в нормандському форматі стануть можливими після розведення військ на Донбасі в районі населених пунктів Петровське і Золоте Луганської області. Про це заявив помічник президента Росії Володимира Путіна Владислав Сурков. Він також додав, що перед зустрічю глав держав-членів нормандського формату можуть зустрітися глави МЗС. За прогнозом Суркова, на це може знадобитися близько 2 тижнів. Канцлер Німеччини Ангела Меркель вже анонсувала, що зустріч четвірки цього разу відбудеться в Парижі. Руслане, як ви вважаєте, при такій ситуації в Україні, якщо протести там і проти, навіть формули Штайнмайера виступають, ну, люди. Ну, і сам український яким президент. Яким чином, ну, цю ситуацію якось... Я думаю, що сьогодні ще високий ризик того, що зустріч нормандської четвірки найближчим часом не відбудеться. Чому? Тому що Росія вимагатиме підписання на цій зустрічі певного рамкового документу. Можливо, ту ж саму формулу Штайнмайера, тільки в вигляді якогось офіційного документу, чи якогось нової декларації. Мало якось того, що вже є, треба якось офіційно. Да, у нас вже дві мінські угоди, результат Ради Безпеки ООН, декларації президентів. Ну, то буде ще якийсь новий документ Росія вимагатиме. Погодити цей документ сьогодні буде надзвичайно складно. Якщо взагалі можливо. Тому висока вірогідність того, що ця зустріч не відбудеться. Якщо ця зустріч все ж таки відбудеться, з'явиться конкретна дата, значить, що такий документ є, він попередньо погоджений. До речі, мало хто звернув, що от формула Штайнмайера – це ж не видумка Кучми. Цю формулу Штайнмайера попередньо погодив Єрмак, підписавши її в вересні ще. Тобто там про це сказано, якщо подивитися, погодивши, помічник президента України. Тому це не зовсім питання Кучми. Думаю, що навряд чи. Крім того, Росія дуже негативно реагувала на заяви українського президента в тій частині про червоні лінії. Про те, що тільки кордон, а потім вибори, і про те, що ніякої абсолютної безумовної амністії. Це була реакція, була і пряма негативна реакція, ну і була, звичайно, реакція опосередкована через пасічника і Пушилін. Дякую. Що ви думаєте з цього приводу? Знаєте, це насправді зараз найважливіше питання, тому що України і Росії дуже є суттєві розбіжності навіть стосовно дати проведення цієї зустрічі. Україна, наскільки я розумію, і певні заяви там були опосередковані такі, хоче якомога швидше це провести, цю зустріч, да, для того, щоб, ну, не підписати, я думаю, якусь там декларацію, бо головна ж відмінність в чому? Всі документи, які зараз є, це документи, де немає підпису нового президента, да, Зеленського. А це вже буде якась, можливо, формула Зеленського чи якісь
варіант мінських оцих домовленостей, але там, де вже буде задіяний безпосередньо президент Зеленський. Це важливий момент для України, але зустрітися треба для чого? Щоб зрозуміти, як ми будемо далі рухатися. Ну, можливо, очікують на прямий контакт з Путіним безпосередньо, да, там, чи вийде нормально поспілкуватися, чи не вийде налагодити там якісь зв'язки, або не вийде, скажімо. Да. Росія, в свою чергу, говорить про те, що ми готові на зустріч, але давайте десь в кінці місяця її проведемо. І от і це найбільша проблема. Якщо зараз можуть, в тому числі через помічників, президенти певною мірою домовитися, я думаю, що якраз там Франція і Німеччина, ну, вони тут приймуть якусь консолідовану позицію, якщо вона буде з боку України і Росії. Але на сьогодні це дуже велика проблема, саме дата. Да? Тому що Росія придивляється, вона дійсно відразу реагує на ті заяви, які звучать, скажімо, з боку України. З іншого боку, ну, ви представте ситуацію, якби, наприклад, президент подібні заяви вчора не зробив, коли йому задали прямі питання журналісти. Як би це сприйняло суспільство? Я думаю, що сьогодні на Майдані було б не кілька там сотень чи там тисяч, не знаю, людей, а набагато більше. Тому що вони б це сприймали дійсно як капітуляцію. Дякую, Руслане. А як ви вважаєте, все ж таки для Зеленського вигідно пришвидшити процес мінських перемовин? Чи все ж таки йому зараз вигідніше протягнути ще час якийсь? Йому треба демонструвати ефективність мінських перемовин, чи то в обміні, чи то в розведенні сил, хоча б не обов'язково в політичній частині. Тому що цієї ефективності вимагає частина його виборців. Безпосередньо. Ця частина виборців Зеленського є конкурентною зоною з тією ж самою там опозиційною платформою, блоком, іншими силами, які працюють на цьому політичному фронті. Я вам ще трішки іншу річ скажу. Дивіться, колеги. Справа в тому, що, як би це не парадоксально звучало, але Росія, в якійсь мірі, можливо, навіть Франція, зацікавлені в тому, щоб Україна не виконувала Мінські угоди. Просто не виконували. Вони демонструють готовність, вони демонструють бажання і тиск на Україну, щоб виконували. Чому не виконувала? Тому що якщо Україна не буде виконувати Мінські угоди, договорібельність, авторитет нашої країни, можливість політичного маневру, він на міжнародній арені впаде, і до Північного потоку 2 і всього іншого, повернення в ПАСЕ, додається зняття санкцій. Росія скаже, ну що, дивіться, ми ж робимо все, що можемо. Вони ж неадекватні, нераціональні. Тобто ми зробили все, що можливо. Давайте от просто українські сторони відставимо в бік, як в свій час Прибалтику відставили в США. Тобі кооперація ж була величезною, і спільна антигітлерівська коаліція. Питання Прибалтику давайте відсунемо в сторону, а далі бізнес as usual, політика as usual. Далі будемо собі працювати, розвивати наші відносини, знімати санкції і все інше. І тоді ми будемо сидіти як голий сконопель, розумієте, знаходитись в такій ситуації. Тому ті, хто говорить, що це план. Там формула Путіна, там план Путіна. Мають розуміти, що російський інтерес там є, але це неможливо не ключовий інтерес. Сьогодні інтерес Росії, як вчора теж сперечався з Білецьким, не захоплення України. Сьогодні інтерес Росії з 14 року він виріс. Сьогодні Росія намагається конкурувати з США, з іншими центрами впливу на глобальному світі, на багатьох міжнародних аренах. Ми маємо це розуміти і розуміти, що в наших інтересах виконати Мінські угоди, звичайно, перед цим поторгувавшись. Тому що це поверне нам економіку, поверне нам стабільність, поверне нам конкурентність, поверне нам можливість самостійно вирішувати нашу долю. Уявіть собі, що Донбас повернувся. Все, не треба посередників, їх немає, цих посередників. Далі ми вирішимо свою долю. Дякую, дякую. У нас ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, поставте своє запитання. Добрий вечір. Доброго. Я знаю, коли може кончиться війна побыстрее. Сформулюйте чітко своє запитання. Запитали, что пока кончилась война, надо объяснять, что России не нужна земля. Их земли своей полно. Им надо работящие хохлы. Я хохол. Вот. Это ваша реплика. А суть питания? Забирайте. И вернуть это самое, надо ядерное оружие. Зрозуміло. Власне, да. Що ви можете з цього приводу сказати? Тут я так зрозумів, позиція слухача в тому, що якби в Україні була ядерна зброя, в принципі, ми не мали б того, що ми мали на сході країни і в Криму. Да? Тобто Росія навряд чи б тоді анексувала частину території, розв'язала цю війну і зараз займалася тим, чим вона займалася. Ну, така думка має, безумовно, право на існування, але ми повинні чітко розуміти, що повернути зараз ядерну зброю Україні практично неможливо. Тобто
ну, хто з експертів. Іран які... намагається створити ядерну зброю, ми всі знаємо, скільки розумієте, це нам простіше це було б зробити, тому що в нас є відповідна база і, скажімо... Була при Радянському Союзі. Ні, вона є зараз, вона залишається науковою, маю на увазі. Питання в іншому, це політичний момент. Ні, це політичний момент. Це політичний момент. Змінилося, звичайно, але все одно, коли база є, залишки якісь, да, це простіше, ніж починати з нуля. Але питання в політичному моменті. Ми ж пам'ятаємо, як Україна ядерну зброю віддавала, який був тиск, скажімо, з боку кого? Навіть не Росії в першу чергу, да, з боку там Штатів, інших там європейських країн і так далі. Тому ми про це зараз можемо говорити, але це більше, знаєте, зі сфери фантастики, повернути зброю там ядерну. Нам треба розвивати свою армію тими засобами, які ми зараз розвиваємо. Дякую. І, Руслане, до вас останнє запитання. У нас так, ефір, на жаль, дуже короткий. Яким чином все ж таки до миру на Донбасі, яким чином швидше мир на Донбасі встановити? Бо на цю тему ми так і не поговорили. Два підходи – Деголя і Літіроля. Так, скажімо так. Один підхід, коли Зеленський бере всю відповідальність на себе, він каже, я президент, в мене 73%, я беру всю відповідальність на себе. Як зараз Деголь виходячи з Алжиру. Інший підхід – нехай українці визначать. Давайте винесемо ці моделі в регулювання різні на референдум. І хай українці оберуть та модель, яка для більшості українців, більшої частини українців, є підходящою. І тоді влада скаже, оцю модель обирають українці, і лише це ми можемо реалізувати. Міжнародним посередникам. Інші варіанти нас не цікавлять, тому що ми їх не можемо реалізувати. Але кудись потрібно рухатись чи по тому, чи по іншому треку. Поки що ми танцюємо на місці. І, на жаль, навіть не гопака, а якісь дуже дивні танці. Ручки, ножки тріпаються в різні сторони. Дякую. Дякую вам, дякую нашим гостям за змістовну розмову. Дякую. І це була програма «Прайм-аналітика». І з вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!